Jak się czujesz? Dobrze. Wszystko okej? Okay? Tak. Co, jeszcze zęby i kończymy. Pomału, pomału. Nie przygotowałyśmy się. Nie. Я почула ззаді себе, і мене відкинуло дуже сильно. І я не знаю, чому я так подумала, що мій будинок прилетів, а там були діти, і я почала бігти. Тоді прилетіло другий раз, і попало мені в щелепу, і третій, зразу вже третій, в груди прилетіло. Pod udzia kość strzałkowa odtworzyła żuchwę, jej fragment skórno-mięśniowy odtworzył dnojanus. Język około, płat okołołopatkowy wraz z płatem udowym odtworzył fragment mięśnia unerwionego z wewnętrznej powierzchni uda, odtworzył tą część funkcjonalną ust, dzięki czemu Alina może się uśmiechać, ruszać tą częścią twarzy, oraz z przedramienia fragment, który odtworzył wargi. Ну, щоб зробити підборіддя, брали цими шматками. А ці шматки, я тут тільки дізналася, що наша шкіра дуже сильно тянеться. Я не знала цього. Я трималася, йшла тільки вперед, бо я розуміла, що це тільки мені треба. Ніколи не опускати руки, завжди можна знайти вихід з будь-якої ситуації. Іди палубці. Будь-яке волк сопіванку.